Вітання, друзі, мене звати Василь Пихньо, ви на Фабриці новин, запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 19 серпня. Це понеділок, ми підбиваємо підсумки, ну, загалом всіх вихідних, поговоримо про те, що ми маємо на фронті. Тож, товариство, долучайтеся своїми вподобайками, коментарями, а також підписками на нашу платформу. Отож, розпочнімо з ситуації, яка розгортається зараз на Курському напрямку, тому що вона поступово має вплив на Східний фронт. Я це скажу дуже обережно. Чому? Тому що... А давайте розбиратися, чому. Отже, Східний фронт – це... Точніше, Північний фронт, Курський фронт – це у нас так позначено наразі на мапі Deep State. Що можемо робити, які головні висновки по тому, що відбувається, що кількість військ російських, навіть не просто кількість, а це зазначає, наприклад, оглядач групи інформаційного спротиву Костянтин Машовець, оперативна щільність, саме так це звучить військовою мовою, так от оперативна щільність, тобто як вузько зосереджені російські війська і скільки їх, поки що не дозволяє ось ця оперативна щільність говорити про те, що російські військовослужбовці можуть зупинити наше просування на Курській області. За різними оцінками, деякі кажуть, що до 50 тисяч плюс військ потрібно для того, щоб погасити цю пожежу на Курщині, а зрештою, чим далі, тим буде ставати гірше, тобто зона контролю українських військ буде розширятися. Вже станом на зараз президент і Верховний Головнокомандувач, ну, в одній особі, і Головнокомандувач ЗСУ стверджують, що 82 населені пункти перебувають в руках Збройних сил України, і, вочевидь, ця територія ставатиме більшою. Так ось, я веду до того, що чим довше росіяни будуть зволікати із тим, аби включати активні свої резерви в відбиття тут території, тим більшим буде ставати наш контроль, тим більше військ потрібно буде Росії для того, щоб зупинити, а потім навіть ще можливо провести якісь контратакувальні дії на Курському напрямку. Тож, за деякими оцінками, звучить цифра 50 тисяч військ потрібно росіянам для того, щоб забезпечити ось цю оперативну щільність. За іншими даними, зокрема вчора про це писали американські ЗМІ, потрібно близько 20 тисяч російських військовослужбовців, аби вони прибули на цей регіон Курщини для того, щоб зупинити наш наступ. У росіян цього немає. Вони реально, от це дивовижно, нам здається, що їхній ресурс просто не вичерпуваний і там просто 140 мільйонів резерву, але ні, вони скребуть по сусеках всюди, де тільки можуть знайти. І навіть уже жартома з'явилися дані про те, що космічну піхоту, так звану, кинули у відбиття штурмів на Курському напрямку. Що мається на увазі під космічною піхотою? Це військовослужбовці військово-космічних сил, тобто повітряних сил, цієї компоненти російського війська, переведені у піхоту і в аваральному режимі перекинуті на Курщину для того, щоб гасити пожежі, для того, щоб забивати дірки. По суті, російське командування дуже часто спостерігається, що вводить резерви в бій із коліс, а це, в свою чергу, прямо пропорційні наслідки розбитих колон. Чи то це відбувається під Рильськом, чи то це відбувається під Корінєвим, цим селищем, за яке зараз ведуть бої наші бійці. Всюди вже дві великі, значні колони були розбиті, а це є ознакою такої поспішного розгортання військ для того, щоб от закривати ці всі пробоїни. Наразі з усього Східного фронту лише підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади з Часового Яру, за даними Машовця, були зняті якраз таки для посилення цього регіону на Курщині. Не йдеться зовсім аж ніяк про Курахівський фронт, про Покровський фронт, там навпаки, там пекельно гарячіше та складніше стало, про це ми далі теж поговоримо. А ось із Часового Яру окремі підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади на посилення Курського напрямку були такі зняті. Втім, що ми зараз, друзі, спостерігаємо? А ми спостерігаємо дуже інтенсивні бої за населений пункт Корінєва. Цікаво, що це селище, але селище, яке є районним центром. Фактично, наші бійці вже обійшли навіть із півночі цей населений пункт, і його доля, відверто кажучи, буде найближчим часом що вирішена. Ось це такий, можна говорити, що мій прогноз, проте, звісно, що не забігаючи вперед батька в пекло, так би мовити, скажу, що Корінєва досі все ще не під нашим контролем, принаймні, що сповна. Але в цей же час на захід від Корінєвого формується така наступальна операція в
такий собі, можна говорити, що коридор. Я цей коридор вже дуже чітко окреслював в п'ятницю. Ну, давайте деталізую, вже так і буде. Деталізую його і зараз. Отже, цей коридор складається з території, яка затиснута між річкою Сейм, ось ця річка Сейм, ну і державним кордоном України. Ось тут це державний кордон України. Дещо східніше, так би мовити, вектор напрямок просування наших військ в глиб цієї території. Ну і ось маємо те, що маємо. Ось це річка Сейм, доволі таки повноводна, для того, щоб говорити про відрізання певне логістичних окупантів. А це державний кордон України. Давайте так от його підпишемо. ДКУ, державний кордон України. Відповідно, от окупанти в цій зоні перебувають затиснутими фактично між нашими військами та природні перешкоди, тим паче, що по цій природній перешкоді дуже активно гатять наша авіація, гатять наші засоби ураження. Ось це, друзі, міст в населеному пункті Званне. Це був другий міст біля цього села, другий міст, який з'єднував логістику ось цієї зони, котра так, ну, скажімо так, такою хвилькою виділена на цьому зображенні Deep State. Так ось це був другий міст через Сейм у цій точці. Загалом мостів є три. Це, ну, давайте дивитися на мапі для того, щоб розбиратися. Два пошкоджені, один був в Глушковому, пошкоджений ще в п'ятницю минулого тижня, один буквально на вихідних в суботу ввечері був пошкоджений. Я спеціально підготував цю мапу для того, щоб краще було наочно видніше. Ну і третє місто у такому селі, селищі Криш, він, бачите, виділений зеленим кольором, він найбільш західний і найближчий до кордонів України. Це означатиме, що тут окупанти теоретично можуть таки в Крижі, а Криш у нас це ось тут. Давайте ми заберемо цю зону штрихування для того, щоб вона нас не відволікала, і навпаки нанесемо ділянки мостів, які вже зараз перебиті. Два з них, третій все ще цілий. Отже, один міст перебитий у Глушковому. Давайте якось маснішою зробимо лінію. Отже, ось тут у Глушковому один міст перебитий, другий міст перебили у Званому наші авіатори, і третій ще залишається міст у Крижі, яким росіяни можуть вибратися з того ж таки Тьотькіного або з будь-якого району, який ось тут розташований в цьому районі блокування. Утім, звісно, що це звуження горлишка пляшки, по якому наші бійці зможуть додавати ударів по російських військах, воно геть не сприяє росіянам. І ще раз повертаючись до цієї мапи, я стверджую, от ствердно кажу про те, що у нас розгортається просто таки дивовижна операція Збройних сил України по ізоляції мало того, що величезного району Курської області, так ще й потенційної кількості великої російських військ, які можуть бути тут захоплені у полон. Подейкують, що тут є і вагнерівці, подейкують, що тут є, навіть не подейкують, я точно знаю, що тут є російські десантники. Вагнерівці в перші дні розуміння того, що ЗСУ перебувають мости, почали навіть пакувати просто награбоване майно, мародерити всіляко, як наче в останній день. Тому я дуже би хотів вірити в те, що ці зайчики потраплять до рук наших захисників і згодом будуть обмінені на наших полонених, які в тому числі з 2022 року досі вже більше як 2 роки перебувають у полоні. Відповідно, ось така ситуація дуже пікантна, надзвичайно пікантна для окупантів складається, але я, звісно, що не буду забігати поперед батька у пекло. Проте писати, говорити, аналізувати про все це буду і продовжую не лише тут в межах огляду карти бойових дій, але також на своїй телеграм-сторінці. Ви бачите, власне, зараз на екрані, друзі, з'явилися літери пошук, як можна в стрісі пошуку телеграму знайти мене, знайти мій авторський блог Пихньо. Це ось так, як бачите на екрані, собачка Пихньо, нижні підкреслення News, або в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Тож долучайтеся. Що ж, покажу я вам цей удар по мосту у Званному, другому мосту, який знищений на цьому напрямку. Ну, радше можна говорити про те, що він дуже і дуже суттєво пошкоджений. Це наша авіація Збройних сил України відпрацювала і суттєво пошкоджувала цей другий з трьох важливих для логістики мостів через річку Сейм.
До цього, позавчора, я нагадую, в п'ятницю авіація знищила міст в Глушковському районі, так само через річку Сейм. Ну, власне, фото ви вже, друзі, бачили, ось так виглядає, тобто це той самий міст. Теоретично, люди ходити по ньому можуть, легкові автомобілі по ньому проїжджати можуть, а ось якась важко навантажена техніка, я думаю, що окупанти ризикувати не будуть. Але наша авіація завдає ударів по цих мостах і дотягається, насправді, щодо них. Ну і не лише наша артилерія завдає ударів по мостах. Ага, от що я ще хотів показати. Ну, така карта-схема по тому, що теж відбувається на Курщині. В цій же схемі з блокуванням Тьотінського, Глушківського району і межиріччя між Сеймом та нашим держкордоном. Наші війська паралельним курсом не лише завдають по півночі ударів по Сейму і по переправах, але й рухаються в напрямку цієї синьої стрілки сухопутними операціями. Зокрема, одна з останніх проявів – це було захоплення селища Внезапное, включно з ударами авіації тут. Авіація дуже активно наша працює на цьому курському напрямку. Отже, ось відео із ударами авіації і далі продемонструю вам, ну, зрештою, і ще куди рухаються наші війська, тому що були дані про захоплення донедавна сірої зони на цьому ж таки сухопутному коридорі між Сеймом та державним кордоном України з боку бійців морської піхоти Збройних сил України. Конкретно зараз, друзі, ви спостерігали, ще раз давайте я програю це відео, це удари авіабомбами GBU-39, американськими високоточними авіабомбами по місцях дислокації особового складу росіян у селі Внезапное. Внезапное, ось на цій мапі, ви навіть можете побачити, що воно вже числиться в межах зайнятої зони, давайте наблизимося, ось тут у нас Внезапное, от воно вже зайняте Збройними силами України. Ну а зараз з'являються підстави говорити про те, що ще такий населений пункт північніше, ось вона біля Снагості, Апанасовка або ж Апанасівка, вона також зайнята нашими військами. Власне, бійці 501-го батальйону морської піхоти показують, як вони там якраз таки в Апанасівці зняли російський триколорол, російський аквафреш, кинули його просто на землю і натомість, ну, звісно, що потопталися, натомість повісили синьо-жовтий стяг. І це, до речі, відео фактично є першою підсвіткою, назвімо його так, публічної участі наших морпіхів в Курській операції, 501-й батальйон морської піхоти. Донедавна він ще воював на північно-харківському напрямку, а зараз продовжує виконувати вже задачі, що на Вовчанську, що тут уже на Курщині. Це теж дуже такий, ну, цікавий аспект. Ну і що ще варто сказати, що в контексті, до речі, морпіхів, наші морпіхи долучилися до боїв, російські ж морпіхи, в них там є 810-та бригада морської піхоти, це з Севастополя, бійці, які вчиняли шалені, дикі злочини проти наших військових, навіть не хочу їх повторювати. От нещодавно бійці 225-го окремого штурмового батальйону показали просто таки масову втечу цих морпіхів зі своїх позицій. Подивіться це відео без коментарів. Морська піхота армії Російської Федерації біжить з населеного пункту. Командир роти їх в плену, вони убігають, штурмують 225-й батальйон. Морская піхота Російської Федерації кончені. Я думаю, що ви самі розумієте, хто і що думають, хто такі і що думають про них, про російську морську піхоту 225-й штурмовий батальйон, як зрештою, напевно, що і кожен українець те саме може долучитися своїми думками щодо думок з приводу російських морпіхів. Ну а окрім цього, 225-й штурмовий бат взяв в полон одного із командирів ось цього підрозділу, що дався на втеки. Це цілісінький командир роти Ткачов Андрій Андрійович, молодший лейтенант роти морських піхотинців з окупованого Криму, які тут воюють на північно, ну, зіймаю так, Курський просто напрямок, Курський фронт, Курський напрямок. Ось така ось ситуація, суттєва, разюча відмінність між двома різними типами, можна так ще говорити, морпіхів. Ну і на завершення я ще процитую слова очільника Сумської міської військової адміністрації, який сказав, що Курська область, цитую, це лише початок,
ви побачите ще кілька етапів цієї операції. Тож спостерігаємо, наразі бачимо, що доволі активно формується прикордонна така собі демілітаризована зона. Зараз зона контролю тут просто широчезна на Курському напрямку, але поступово, повірте, вона буде синіти з огляду на просування наших військ вглиб на захід цієї ділянки території, яка відмежована річкою Сейм та українським державним кордоном. От, тобто, це, що я виділив, сюди відбувається зараз рух наших військ. На жаль, є рух і в росіян. Фактично, що втрачено, можна вже майже по неї говорити, як про втрачено Нью-Йорк, цю ділянку території і нашу оборонну позицію на турецькому напрямку. На жаль, по багатьох каналах, скажімо так, інформації проходить ця інфа, при тому, що от росіяни концентруються вже у крайніх будинках Нью-Йорка, тобто в подальшому очікуємо на бої за Неліпівку. На Покровському напрямку так само, на жаль, противник просувається. Маємо де-юре вже майже захоплення, і не майже де-факто, так мовити, захоплення Миколаївки на цих рубежах. Та сама печальна ситуація в Орлівці і на підході Журавка. Тобто росіяни от взагалі продовжують тут рух фактично що без зупину, хоча звісно тут не можна говорити про те, що цей рух є таким, як до порівняння на тій же Курщині, але драматизувати ситуацію також не варто. Гродівка, Новогродівка – це рубіж, куди росіяни мають впертися і понести ще більші втрати. Чи впаде він чи ні, є велика ймовірність того, що він зрештою в певній перспективі таки впаде. І саме тому зараз все активніше і активніше говорять про небезпеку і загрозу безпосередньо для цих населених пунктів, як Покровськ і як Мирноград. Фактично, що оборону цих населених пунктів уже потрібно розпочинати прямісінько зараз. Ну і, до речі, в цьому списку є третій великий населений пункт – Селидове, у контексті навіть евакуації цивільного населення, тому що в Мирнограді та Селидовому, ось тут один і ось тут два, від сьогоднішнього дня запровадили комендантську дуже розширену годину із 15:00 дня до 11:00 ранку наступного дня. Тобто, ну, всього-навсього є ось цей геп, оскільки в 4 години для людей, для того, щоб набрати води, там закупитися харчами і, можливо, зібравши речі, евакуюватися із Мирнограда та Селидового. Тому що очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін закликає мешканців цих двох міст евакуюватися. Адже, на жаль, противник уже ствольну артилерію дістає, наприклад, до Мирнограда. По Мирнограду вчора були обстріли, 4 людини загинуло. Це яскрава ознака того, що найменш захищеною верствою, кастою людей при таких бойових діях є саме цивільне населення. Тому, друзі, потрібно евакуюватися. Росіяни тут пруть і будуть перти. От підрозділ Птахи Мадяра нарешті, так би мовити, скрився, де він є. Мадяр написав великий розгорнутий пост учора, сказав, що вони працюють там, де мають бути. Це Курська область, це Покровський напрямок. Дві найтакі яскравіші ділянки фронту з огляду і на нашу атаку, і на нашу оборону. Так от, конкретно пишучи про Покровський напрямок, Мадяр зазначає, що росіян тут не просто багато, їх овер... Я от так мімікою показав, що скільки їх там, їх тут овер багато, овер... Щоб не використовувати нецензурну лексику, так як це, про це сказав Мадяр. Але це реально істина, що вони пруть в величезних кількостях, і реально, ось це навіть досягнення рубежів Гродівки, Новогродівки, так, реально, справді, без жартів, дуже складна ситуація зараз уже на Донецькому напрямку, і в Гродівці навіть самі росіяни вже заходять, їхні диверсійні групи, і в Новогродівці ця ситуація так само повторюється, і реально вони мають успіх, але те, скільки вони тут кладуть жертв за цей успіх, це просто неспівмірно. Ті ж самі Птахи Мадяра, наприклад, за минулий тиждень уразили 232 означені цілі. Тобто безпілотники лише одного підрозділу і то якоїсь його частини 232 цілі уразили. А це не просто якісь там статичні, ну я не знаю,
будинки, наприклад, їм там дають задачу, вражають мадярів. Ні, вони вражають, якщо будинки, то це пункти управління, гармати, в дуже великій кількості полюють на гармати, і причому дуже таким тривіальним способом. Якщо вам здається, що Генштаб дурить вас, друзі, коли ви читаєте зведення Генерального штабу і бачите там просто такі шалені цифри втрат окупантів у артсистемах, наприклад, вчора, здається, там десь під 70 було, і от, це мадярівці дуже добре стараються. Яким чином вони працюють? Вони не знищують такий хлам, в дрова цю російську артилерійську техніку. Вони дрончиком, FPV-шечкою акуратно залітають у ствол російської саушки або гармати якоїсь, гаубиці, і розривають ствол зсередини. Як це називає мадяр, роблять із ствола сопілку. Відповідно, може здаватися, що це не таке яскраве знищення, що це там можна відремонтувати. Так, окей, будь ласка, евакуйовуйте це з поля бою, везіть десь там в Челябінськ до себе, ремонтуйте стволи. Стволи зараз – це велика проблема, де стає для Російської Федерації. Де взяти стволи, як їх виливати, як їх робити якісно для того, щоб ставити ось так от замінювати на своїх гаубицях та САУ. Відповідно, ту роботу, яку роблять тут мадярівці, зокрема на Покровському напрямку, вона реально величезна і видатна. 200, ще раз повторю, 232 цілі буквально за минулий тиждень було вражено мадярівцями. За увесь серпень мадяр прогнозує, що їхній підрозділ вполює тут більш як 1000 ворожих цілей. Ну, така, друзі, історія. Евакуюйтеся, будь ласка. Це головне, напевно, що головний заклик, хоча зрозуміло, що це дуже складно усвідомити все це, але це головний заклик до всіх місцевих мешканців, тому що, ну, інакше ніяк. Інакше ніяк. Росіяни зберігають при цьому так само наступальний темп не лише на турецькому і покровському напрямку, або загалом на турецько-покровській осі, але й так само на осі Курахівського фронту. Тобто це район Красногорівки, яка майже повністю захоплена окупантом, в бік Побєди на позиції 33-ї бригади, ну і Костянтинівка, Новомихайлівка, також, до речі, в сторону Водяного. За останній час відбулися певні навіть зміни на мапі Діпстейт. Ви можете побачити, що ворог окуповує тут території поблизу Вугледара. Отже, на Курахівському, адже ось це все, це Курахівський фронт. Ось так. Ух, незручно писати. Давайте так, Курахівський фронт. Ось тут противник проводить бронетанкові атаки. Зокрема, на позиції 33-ї механізованої бригади, що вони показували впродовж вихідних, як відбувала ця бригада атаки противника. Це район такого населеного пункту, як Побєда. Але так, вдається стримувати натиск противника. Але що Побєда, що Костянтинівка фактично на трасі між Мар'їнкою та Вугледаром вже фактично що втрачені, що Красногорівка, по суті, можемо говорити про її втрату. Ну, те, що згадувати, наприклад, турецький той же напрямок, там з Нью-Йорком, теж у нас справи кепські, фактично можемо говорити про втрату цього населеного пункту. Тобто росіяни мають просто незлічений ресурс, таке враження складається. Цей ресурс виснажується, зменшується його кількість, але вони пруть. Надзвичайно нелогічно з точки зору того, скільки ресурсів вони витрачають на досягнення задач і захоплення територій. Але чорт забирай, території вони захоплюють. Це відео на позиції 33-ї бригади, це відео на позиції 79-ї бригади, як вони так само відбувають механізований броньований штурм противника на Курахівському напрямку. І все це, знову ж таки, чорт забирай, йде невпинно, з постійним темпом, з постійною інтенсивністю, по декілька разів на день, переважно стартуючи в ранніх сутінках, 4-5 ранку, тоді, коли денні дрони ще не схоплюють якісну картинку, нічні дрони вже не схоплюють якісну картинку, і от в такій найбільш складний, навіть і для біоритмів організму, для мене четверта ранку – це, напевно, що найгірший час, який тільки може існувати. І от 4-5 ранку окупанти проводять свою леву частку атак. І це все триває цілісінький день, до 9-ї, до 10-ї вечора. От така от ситуація, друзі. Дякую вам за увагу, поставте вподобайки, підписуйтесь на нас, пишіть свої коментарі і бережіть себе. На все добре.